коли ми домовлялись за зйомку, нам командир сказав, що у нього є леопард. І ми наївно подумали, що це той самий леопард, який передали нам західні партнери. Але українські танкісти захопили цей Т-62 під час херсонського контрнаступу. Після невеликого ремонту леопард помагає нищити своїх колишніх господарів. Ну, 62-ка – це, як той казав, ще ехо війни, Другої світової війни, це ехо. Да, зараз їх там модернізують, трошки щось новіше обладнання вставляють, це таке діло цей. Танкісти кажуть, що ледь знайшли того, хто вміє управляти такою давньою технікою. Адже танк вироблений 60 років тому. Сам лично командир батальйону на ньому буде. Старі спеці, які знають цю техніку. Прицел тут хороший, але радіостанції, вибачайте, вона тут відсутня. А як спілкуватися? Спілкується тільки екіпаж. Уявіть себе на місці механіка-водія Т-62 російської. Що ви будете бачити? Перше – це ствол. Пробіг 440 кілометрів. Якісь педалі. Бачите, трохи грязновато? Ну дуже тісно, я не можу тут розвинутися. Це при тому, що я 1,75 м і вішу під 70 кілограм. Ось це отут місце під БК, так? Снаряд до Т-62 йде разом з порохом, і вага його дуже велика. Дали мені потримати снаряд від Т-62. Ну, тяжело. Уявляю, як там заряджаєш, йому це все перекидувати, заряджати. Весь боєкомплект в цій кімнаті також захоплений у росіян під Херсоном. А це так називаємо, ми називаємо по-простому ломи. То же саме. А це його теж можна взяти? Так, да, 115 калібр, так. Можете, так? Вони чуть полегші, звісно. Ця. Ну так, да. Набагато легший. Екіпаж танку – 4 людини. Ці хлопці нічого не бояться. Абсолютно. А практично, ну ми ж на своїй землі. Ми захищаємо рідних, близьких. А вони прийшли до нас, значить вони повинні тут і остатися. Не вистачає гумусу у нас. Треба чуть-чуть удобрити.